Привіт, мене звати Саша Мурші, я тревел-агент, і зараз я перебуваю в готелі Experience Parkland та Experience Premier. Це два готелі, які мають одну загальну територію, знаходяться недалеко від Naama Bay, проте вони на третій лінії. Але сподіваюся, що випуск буде для вас цікавий, я вам проведу такий маленький, коротенький бліц-огляд. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте дзвіночок, залишайте коментарі, хто дуже відпочивав, дивіться своїми враженнями та погнали на огляд. Центральний вхід в готель Experience Kirseis Parkland. Зараз покажу вам рецепцію та лобі, головний лобі, в якому ви будете поселятись та очікувати трансфер. Лобі не дуже великого розміру, але в принципі тут всі помістяться. Зараз туристи очікують поселення. В лобі є дивани, крісла, столики і, сподіваюсь, є бар. Зараз його пошукаю і вам покажу. Відразу в лобі поблизу рецепції є бар. На барі у нас алкоголь місцевого виробництва, чай, кава та різні інші напої, в тому числі молочні коктейлі. Hotel Experience Parkland був відкритий у 2004 році, а остання реновація тут проводилась з 2017 по 2016 рік. Що з моменту останньої реновації змінилось, що додавалось, в якому стані зараз номери та території, все вам буду показувати. Покажу вам в цьому огляді номер Deluxe, номера 1141. Розпочнемо з ванної кімнати. Мінімальний набір косметики, туалет. Душ. Душ з вікном в основну кімнату. Є дзеркало в повний зріст. Шафа. Старенька, але сюди влізе багато ваших речей. В номері на кожну особу по бутилочці 1,5 літра води. Є в номері чайник, є стакани. Міні-бар, звісно ж, не поповнюють. Поповнюємо саме стіном. Плазмовий телевізор. Велике двохспальне ліжко. І балкон. Балкон з видом, як називають в Єгипті, з видом на сад. Зручно, що на балконі є сушарка. Ну і в принципі все. Це номер Deluxe. І по можливості раджу бронювати в цьому готелі не саму мінімальну категорію, а хоча б Deluxe, тому що мінімальна буде навіть трішки гірше. Ось так виглядає загальний басейн. Тут є відділення як для дітей, так і для дорослих. Звісно ж, більшість для дорослих. Поблизу басейна шезлонги, парасольки. Також на території готелю є дитячий басейн. Відчувати тут можуть дітки. Глибина басейну від 40 см. Є три гірки. Вони, звісно, не екстремальні, але для діток 2-3 5 рочків підійдуть. Відразу поблизу басейні у нас розташований головний ресторан, де буде проходити ваш сніданок, обід та вечеря. До речі, в головному басейну є навіть ось такі частини з джакузі. Тому якщо ви любите гідромасаж, вам тут обов'язково сподобається. Ну, я сподіваюся на це. Відразу хочу проговорити, що в готелі Experience Parkland я не проживаю. Проживаю я зараз в Marina Charm, знімаю для вас великий огляд. І заїхав сюди, щоб показати вам, як виглядає готель і дати мінімальну інформацію. Тому випуск буде коротенький, але сподіваюся, що дуже для вас корисним. На одній території у нас знаходиться відразу два готелі – Experience Parkland та Experience Premier. Тому в цьому випуску я покажу вам відразу території двох готелів.
Ну і, звісно, покажу вам номер в готелі Experience Premier. Карточки вже дістали, тому ванну не покажу. Так, давайте розпочнемо з вітальні. Шафа. У всіх номерах у нас є по дві бутилки води. Поповнюється вода щодня. Міні-бар, звісно, пустий, проте є чайник, є кавовий набір. Також поповнюється щодня. Сейфи безкоштовні. Мене здивувало те, що є капці. Халатів, звісно, тут не буде, але тапочки є. Два ліжка. І виходимо на територію, на балкон. З балкона відкривається вид на територію готелю та на басейн. В Experience Premier у нас два басейни, і вони в зимній період підігріваються. В нашому готелі є аквапарк, є як дорослий, там екстремальні гірки, так і дитячий. Користуватись аквапарком можуть гості відразу ж двох готелей – Experience Parkland та Experience Premier. Тому, не дивлячись на те, що до пляжа далековато трішки, можна буде проводити час на басейнах та в аквапарку. Ну що ж, давайте підведемо коротенькі висновки по цим двом готелям. Розпочну з барів. В Experience Parkland 5 барів, в Experience Premier 2 бари. Проте, де б ви не проживали, можна користуватися барами відразу двох готелів. Ресторани у кожного готелі окремо, тому якщо ви проживаєте в Experience Parkland, харчуєтесь лише в Experience Parkland. Якщо в Experience Premier, то в ресторані цього готелю. В готелі є а-ля-карт ресторани, проте відвідувати можна їх лише за додаткову плату, навіть незважаючи на кількість ночей, яку ви забронювали. Умови бронювання а-ля-карт ресторанів дізнаватись на рецепції, тому що дуже часто, на жаль, вони змінюються. В готелі Experience Parkland 3 басейни і в Experience Premier 2 басейни. Як мені повідомила Gastrulation, ці басейни будуть підігріватися. Мені здається, що можливо не всі, але басейни на 2 готелі, ну як мінімум 3 з підігрівом мають бути. Знову ж, купатись можна і там, і там. В готелі є аквапарк, є як дитячий, так і дорослий. Знову ж таки, користуються ним відразу 2 готелі. І найголовніше – це пляж. Готель розташований на третій береговій лінії і власного пляжу немає. Проте 5 разів на день з двох готелів є трансфер, який відвозить туристів на 2 пляжі. Перший пляж – це піщаний, а другий пляж – кораловий. Час відправки трансферу дізнавайтесь знову ж таки на рецепції, тому що в залежності від загрузки готелю час може змінюватись. На Wi-Fi в готелях немає ні в одному, ні в другому, навіть за додаткову плату. Тому якщо ви плануєте відпочинок в цих готелях, відразу повідомляю, купуйте сім-карти в аеропорту. Краще, як на мене, купити сім-карту за $11 і мати інтернет по всьому Єгипту, аніж ходити і якихось кафе вишукувати Wi-Fi, щоб зв'язатися зі своїми рідними. Що вам ще проговорити? В принципі, на цьому все. Якщо є якісь питання, залишайте їх в коментарях під відео. В цьому готелі я не проживав, від вас багато на нього запитів. Навіть часто туди їздили минулого року туристи. Я їм повідомляю, що третя лінія, що до пляжу їхати автобусами. Вони окей, тому що готель в тому році коштував дуже дешево. Але я сподіваюся, що найближчим часом я в нього повернусь, проживу 2-3 ночі, відчую ту атмосферу готелю, вам її передам, візьму великий огляд. Тому якщо ви хочете, щоб я зняв великий огляд, залишайте, будь ласка, лайк під цим відео. Ну і, звісно, в коментарях діліться своїми враженнями, своїми емоціями та коментарями по відпочинку в цих двох готелях. І, до речі, така маленька ремарочка, не дивлячись на те, що пляж на третій лінії, їхати потрібно автобусом, на пляжі є безкоштовний бар та ресторан для всіх гостей. Тому, якщо ви поїдете з самого ранку, там о 9 ранку на пляж, і повернетесь пізно ввечері, будете цілий день засмагати, дивитись на рибок, то там вас нагодують і напоять.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там, в закріплених сторіс, саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Сподіваюся, що він був для вас корисним, і найближчим часом відпочивати в цьому готелі, можливо, будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на мій закритий телеграм-канал, в якому зібрана максимальна інформація, фото та відео про найкращі готелі Шарм-ель-Шейху. А ви тим часом ставте лайк цим відео, бийте дзвіночок, діліться своїми враженнями в коментарях під відео. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока.